Тож саме час дізнатися, які ж методи найкраще зміцнюють імунітет і захищають від грипу та застуди, народні методи, а саме фрукти та вітамінні чаї, аптечні імуностимулятори чи все ж таки щеплення. Підсумки експерименту просто зараз. Три подруги наважилися випробувати на собі три найпопулярніші методи зміцнення імунітету та захисту від грипу і застуд. Катерина перевіряла на ефективність домашні вітамінні рецепти. П'ючи її з клюкви, імбіря, це дуже полезно для здоров'я. Її подруга Юлія вживала розрекламовані полівітаміни та імуномодулятори. Капельки 20 до їди. А третя подруга, ще одна Юлія, зробила щеплення від грипу. Якщо все-таки я не заболію, я буду ставити дітям своїм цю прививку. Який метод у підсумку виявиться найдієвішим? Я дуже удивлена імунограмі. Щоб знати, чим найкраще захищатися від грипу та застуди у розпал сезону, дивіться. Нагадаємо, перед початком експерименту всі жінки здали аналізи крові, загальний та на імунограму, аби перевірити, який стан захисних функцій в їхніх організмів. Як виявилося, у Юлії та Катерини імунітет знижений, в обох є ознаки запального процесу. Може, зв'язано з недостатком сна, може бути з режимом питання, житті. А от інша Юлія виявилася абсолютно здоровою. Через 10 днів експерименту жінки знову здадуть аналізи, і ми дізнаємося, як змінився стан їхнього здоров'я. А тим часом розповімо, як кожна з учасниць почувалася під час експерименту. Катерина усі 10 днів тричі на день пила чаї з перетертими ягодами, малиною або обліпихою та відвари з імбиру і зі свіжої журавлини з медом. А на додачу з'їдала вранці, в обід та ввечері по два фрукти – мандарини, гранати, апельсини, яблука або ківі. Її подруга Юлія в цей час тричі на добу приймала по одній пігулці полівітамінів і зранку та ввечері пила по 40 крапель імуномодулятора на травах. Наше здоров'я. А третя подруга Юлія, яка зробила щеплення від грипу, нічого додатково для захисту від вірусів не робила, жила звичним життям. На третій день експерименту учасниці діляться враженнями. Много енергії, легкість. Все в порядке с организмом. Мне это очень нравится. Только единственное, что не могу уже есть кислое. Хочется какого-то сладенького фрукта. Витамины приятные на вкус, их легко пить. Я чувствую себя хорошо. Мне кажется, что энергии как будто бы стало больше. А вот Юлии после щеплення не так добре. Ночь после прививки прошла так себе. Ну, нельзя сказать, что прям... Без следа, я была мокрая, пижама была мокрая. Видимо, температура все-таки поднималась. Надеюсь, мне сейчас станет получше. Наступного дня після вакцинації Юлія відчула нездужання. Та за два дні стан жінки поліпшився. Однак вона все ще сумнівається в ефективності щеплення. Сьогодні шостий день експерименту. Змінень ніяких я не чувствую. Я здорова, я не заболела. Прививку як не вірила, так і не вірю. Має Юлія рацію чи ні, покажуть повторні аналізи. Що ж, 10 днів експерименту минули, час дізнатися результати. Катерина та дві Юлії вдруге здають кров на загальні показники та імунограму. І першою про стан свого імунітету дізнається Катерина, яка посилено вживала фрукти, ягоди та вітамінні чаї. На початку експерименту в її організмі виявили запальний процес. Як на нього вплинули народні методи? Воспалительні Т-лімфоцити ще більше увеличились. От такої. Мандарини, яблука, гранати, лимони і навіть імбир з медом та обліпихою пригнітили імунітет Катерини. Лікар-імунолог Олена Бочинська впевнена, це через фруктозу – природний цукор, який містять фрукти. Ця речовина не вбиває вірусів, а навпаки підживлює їх. До того ж, Катерина має проблеми з кишківником, тож надмірна кількість фруктів стала для її імунітету отрутою. Вам би я посоветувала не налягати далі на фрукти, убрать углеводы, добавить жиры. Я думала наоборот, что фрукты – это панацея, скажем, от всего и всегда. Оказывается, что это может быть даже злая шутка. Отже, перед тим, як налягати на фрукти, особливо кислі, перевірте стан шлунку та кишківника. Жінки хвилюються, невже й інші засоби для зміцнення імунітету не спрацюють? Наступною дізнаватися висновки досліджень йде Юлія, яка тричі на день приймала аптечні полівітаміни та імуномодулятор на рослинній основі. А ви замітили самі здвиги в яку-либо сторону? Мені здається, більше енергії стало немножко.
На початку експерименту в Юлиних аналізах лікар-імунолог Олена Бачинська теж виявила запальний процес, як і в Катерини. І загалом імунітет був знижений. А як тепер? Увеличилось кількість циркулюючих імунних комплексів. Це говорить про те, що вітаміни явилися определенним стимулятором для вашого організму. Увеличилось кількість Т-хелперів. Це таблетки-помощники, які саме допомагають знайти антигени в організмі. Аптечні вітаміни та імуностимулятор спрацювали і допомогли не тільки зміцнити імунітет Юлії, а й побороти деякі віруси, які до того були в її організмі. Уменшилось количество цитотоксичних лімфоцитів, тобто якесь количество клеток потрачено вже на боротьбу з чим-то, що було вам не потрібно. Тобто вже організм якісь почистив, да, все поборов. Юлія неабияк зраділа, адже не думала, що за такий короткий термін можна настільки покращити свій імунітет. Окрім цього, цей метод виявився ще й найдешевшим. 300 гривень проти 500, які Катерина витратила на фрукти і чаї, та 750, які інша Юлія віддала за щеплення. Я довольна результатами. Тобто я буду приймати, доп'ю ті, які залишились мені, і почну давати своєму дитині. А що з щепленням? Наступною до лікаря заходить Юлія. Вона не вірить, що вакцина від грипу реально діє. Як ви думаєте, що-то змінилось в ваших показаннях? Я думаю, що моя імунограма буде циферка в циферку однакова. Ні, ваша імунограма змінилась. У вас увеличилось кількість циркулюючих імунних комплексів з 83 аж 92. Вакцина таки спрацювала. За 10 днів організм Юлії виробив імунітет одразу до 4 штамів вірусу грипу. Тепер ви, я думаю, на всі 100% захищені від вірусу грипу. Але водночас лікар зауважує, від застуди щеплення не врятує, тільки від грипу. Тому Юлії на додаток радить приймати ті самі полівітаміни та імуномодулятор, які вживала її тезка. Імунограма все-таки доказує те, що прививка місце бути і... Я каждый год, ну, я постараюсь ее делать. Постараюсь все-таки, потому что это работает. Я хочу наголосити, що наш експеримент – це не клінічне дослідження, а лише журналістський експеримент. Звичайно, наші героїні радили з лікарями перед тим, як на нього піти, на цей експеримент. Я ще хочу додати, що існує лише два препарати, які знаходяться в переліку Всесвітньої організації охорони здоров'я, які лікують грип. Це препарати з діючими речовинами занамівір та озальтамівір. Всі інші не мають науково доведеної ефективності. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі, за ваші фахові коментарі і поради. Давайте побажаємо нашим глядачам міцного здоров'я. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось за тиждень. Перегляд обов'язковий.